Тернополянка Валентина Бортник принесла до бібліотеки 20 книжок. Принесла книжки, тому що я тут завжди беру, а дізналася про цю акцію і вирішила принести свої. Це така сучасна українська література, вони всі прочитані мною, і я подумала, що навряд чи я вже їх буду читати другий раз, і вирішила поділитися, нехай їх інші люди так само читають. Богдан Газелишин, який написав дві книги про жертв ядерних випробувань, прийшов до бібліотеки, щоб детальніше дізнатися про акцію. Прийшов уточнитися акцію, і я думаю, що я також маю книжочок, багато книжочок є це ще в селі і тут в Тернополі, і я їх обов'язково принесу сюди. Я зрозумів так, що вони відправляються і десь в садики, і в тому числі в АТО, це дуже поважно. Найбільше користуються попитом книжки сучасних авторів, розповідає бібліотекар Тетяна Кривокульська. Сучасні, оскільки за ними частіше звертаються, на них більший попит, тобто більша вірогідність, що вона знову візьметься якимись іншими читачами. Акція приурочена тому, щоб заохотити людей дарувати більше книги один одним, своїм близьким, залишати їх будь-де в якихось суспільних місцях, долучатися до міжнародного руху букросингу, тобто вільного книгообміну. Після того, як книжки опиняються у книгозбірні, бібліотекарі вносять їх у базу, а потім розподіляють між відділами. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.